юбилейная линейка. Киевский институт интеллектуальной собственности и права Одесской юридической академии торжественно принял в свои ряды 700 первокурсников. Еще 250 зачислены на первый курс профессионального колледжа. Для них и их близких, безусловно, волнительный момент. Старт нового жизненного периода знаменуется гимном Украины. Студентов и почетных гостей трогательно и одновременно торжественного события приветствовал президент Одесской юридической академии, заслуженный юрист Украины Сергей Кивалов. Мы впервые в этом году стали самостоятельным высшим учебным заведением. Вы знаете, так как сложилось законодательство, мы должны были вот к 1 сентября вписаться в самостоятельное высшее учебное заведение. И у нас это получилось. Получилось, потому что есть и политическая воля, и воля министра освиты и науки Шкарлета Сергея Николаевича. Давайте поблагодарим его за все, что он сделал для нашего вуза. Щиро вітаю вас в день 30-річчя відновлення незалежності України. Для вас особливий рік, він для нас, для всіх особливий. І я абсолютно впевнений, що через деякий час кожен з вас скаже, я зробив правильний вибір. Але саме головне, щоб ви вчились впродовж всього свого життя, набували знання і впевнено були гідними синами і дочерями України, яка є великою країною, яка може крокувати впевнено вперед. По-перше, хочу привітати всіх з початком нового навчального року. Хочу побажати, щоб якість і знання студентів були номер один і були найкращими у всьому освітницькому просторі. Зараз ми ведемо перемовини, що ми підпишемо договір, і ми будемо раді бачити студентів у нас в Рахунковій палаті для стажування. Переконаний, що багато з них зможе знайти собі нову роботу в рамках Рахункової палати. І я думаю, що ці студенти будуть задоволені тим розвитком, яким вони отримують в Рахункової палаті і в подальшому, своїм майбутнім подальшому. Хочу всім побажати нових звершень. Професорсько-викладацький склад чудовий. Хочу, щоб він лише посилювався потужними докторами, кандидатами, професорами і тими людьми, котрі хочуть розвивати цей заклад. Якщо говорити про матеріально-технічну базу, ну, я вважаю її однією з найкращих в Україні. Якщо говорити про рівень задоволеності студентів, то я більш ніж переконаний, що вони кажуть: «Вау, нам тут приємно, ми тут хочемо вчитися». І не лише вчитися, а отримувати ті знання і потім в подальшому ті знання використовувати для блага нашої держави. Сергій Васильович – потужний юрист, він завжди дбає про освіту, про її юридичні аспекти. Я більш ніж переконаний, що багато закладів, яким він давав путівку у життя, стали одними з кращих. Я бажаю, щоб ті заклади ставали ще кращими. Переконаний, що Сергій Васильович все, що має, свій потенціал, розум, потужність буде вкладати в розвиток освіти. І це личить йому лише позитива, робить його ще потужнішим. І я бажаю, щоб він на цьому не зупинявся. Перше, що б я сам хотів би почути і що б я сам собі хотів порадити, якби був на вашому місці, навчайтесь. Я коли вперше потрапив до цього закладу, я знову захотів стати студентом. Такі умови, як вам створені на сьогодні, заслуговують дуже багато чого. І для вас дійсно створено все. Ви можете навчатись, ви можете собі це дозволити. Я за вас щиро радію, що у вас є такі можливості. Зі свого боку можу сказати, що Міністерство юстиції завжди готове відкрити для вас свої двері. Ми вже розмовляли вчора, мені здається, з Сергієм Васильовичем. Ми готові показати те, з чим, скажімо, юристам, які сьогодні навчаються тут, доведеться мати справу. Ми готові відкрити двері виконавчих служб, інститутів судової експертизи, ЗАГСів, будь-яких інших закладів, які мають відношення до тої установи, де я працюю, і до тих напрямків, які я очолюю. Руководство института и приглашенные гости также пожелали студентам провести студенческие годы с максимальной пользой. Личность формируется здесь и сейчас. Шановні першокурсники, в першу чергу, ви сьогодні вперше перетнете наш поріг і станете на дорогу знань. Вона, напевне,
є складна і терниста, але надзвичайно цікава. Я вам бажаю, щоб цю дорогу ви прийшли якомога менше бачили на ній перешкод, досягли тих результатів, яких ви сьогодні перед собою ставите. Я від імені професорського викладацького складу особисто від себе бажаю вам того, щоб ви були найкращим. Уже сьогодні ви формуєтесь як особистості. Я б дуже хотів, щоб вами гордились ваші батьки і безумовно ми. Дякую вам. Я хотів би перше привітати вас тим, що ця подія прекрасно відбувається не онлайн, а офлайн. Всі ми вже втомилися від онлайн. Хочу, щоб воно і не закінчилося, щоб ми не переходили знов онлайн. Хочу підтримати слова міністра, що ви дійсно зробили свідомий і правильний вибір. І, Сергій Васильович, ми нікого не будемо переманювати, а будемо одружити. Да. І дійсно хочу підтримати слова всіх виступаючих, щоб ви не втрачали цей час. Час дуже швидко плине. І ви не встигнете побачити, як вже закінчилося навчання і вже треба йти працювати. Тому цінуйте ваші стосунки дружні, які складуться у вас під час навчання. І підтримайте одне одного по життю. Дякую. Традиционно ВУЗ отметил День знаний праздничным концертом. Поздравить учащихся с началом нового учебного года приехала заслуженная артистка Украины Наталья Валевская. Я мала можливість сьогодні заспівати найголовніші пісні гімну України і «Мир над Україною». Це пісня, яка от найактуальніша, найголовніша зараз в моєму репертуарі. І от хай це прозвучить вже багато разів, але всі ми бажаємо миру Україні і ну от всі студенти, які сьогодні були присутні, це надія України. Це ті, хто її будуть боронити, прославляти і зміцнювати. Тому гарного майбутнього і бажаю успіху всім. Для известной украинской певицы Киевский институт интеллектуальной собственности и права – это родная альма-матер. Более того, сейчас Наталья Валевская продолжает обучение в аспирантуре Одесской юридической академии и не понаслышке знает о высоком уровне профессорско-преподавательского состава и достоинствах современной инфраструктуры университета. Я знаю, що Сергій Васильович Ківалов дуже, скажімо так, серйозно відноситься до підбору кадрів, хто буде викладати, хто буде навчати, передавати знання наступному поколінню. Він обирає найкращих, знаходить їх по всій Україні і запрошує сюди. Тож, от в цьому то і є велике везіння всім студентам, тому що вони будуть навчатись в кращих в своїй професії, просто в кращих. А навчатись в кращих, я думаю, що це не кожному дано. Не всі це можуть, не всі можуть здобувати навчання у кращих. Тому це велика ще заслуга батькам. Привіт всім батькам, які доклали всіх зусиль, щоб відправити своїх чад сюди навчатись. Ви правильно зробили і обрали правильний вуз. Ежегодно в Киевском институте интеллектуальной собственности и права ко Дню знаний принято награждать лучших студентов, которые имеют большие достижения в науке, спорте и творческой деятельности. В этот раз получить грамоту было особенно почетно, ведь награждали студентов президент Одесской юридической академии и министр образования и науки Украины. Бухтаренко Степан Юрьевич! Ви знаєте, декілька разів я був присутній в Київському інституті інтелектуальної власності та права. Сьогодні приємні дуже враження, як завжди. Це є великий колектив студентів, першокурсників, великий колектив професорського викладацького складу, професійний колектив, який уособлює в собі всі ті конкурентні переваги, які можливі бути досягнені студентами, якщо, звісно, вони будуть прагнути до знань, але цей колектив спроможний дати знання, спроможний дати поштовх вперед, спроможний дати розвиток нашої молоді, чого саме сьогодні потребує наша держава. Університет вибирала ще 4 роки тому і взагалі не знала, куди піти, але мій погляд впав саме на цю академію, і я ні разу за ці 4 роки навчання не засумнівалася в своєму виборі. Я знаю, що я вибрала правильний інститут,
Тут неймовірні викладачі, неймовірний студентський склад. Дуже подобається тут навчатися. Сьогодні нагородили грамотою. Повесили на дошку пошаны. Неимоверно пишаюсь этим. Символическое вручение первокурсникам студенческого билета как символ путевки во взрослую, сложную, но интересную жизнь. Ярким восклицательным знаком события для студентов и гостей университета стало выступление заслуженного артиста Украины Никола Петраша. Посвящение в первокурсники 2021 войдет в историю еще и тем, что впервые Киевский институт интеллектуальной собственности и права Национального университета Одесская юридическая академия произвел набор студентов как самостоятельное высшее учебное заведение. Были приняты изменения в закон об образовании. И в этом законе предусмотрено, что с 1 сентября 2021 года ни в Киеве, ни в Одессе, ни в Харькове, ни в Днепропетровске, ни во Львове не могут быть филиалы высших учебных заведений. И если не могут быть филиалы, значит что? Нужно или закрывать филиал этот, или преобразовывать его в самостоятельное высшее учебное заведение. Мы пошли по другому пути. То есть мы преобразовали Киевский институт интеллектуальной собственности как структурное подразделение Национального университета и юридической академии в самостоятельное высшее учебное заведение. Сегодня в этом ведущем юридическом вузе Украины учатся около 2000 студентов, приехавших из разных городов, со всех уголков страны в столицу. Выбор специальностей, которые предлагает вуз, широк. Право, международное право, кибербезопасность, журналистика, менеджмент, правовая психология, правоохранительная деятельность. Можливо, студент на початку є такий ефект першого враження. Перше враження, що в студента, що в викладача, що у батька, який заходить до Київського інституту інтелектуальної власності та права, є абсолютно позитивним. Ми бачимо зразковий порядок, наповнення навчальних лабораторій специфічними і приладами, і підручниками, методичними вказівками. Ну, це є перспективний далекоглядний заклад освіти, який спроможний надати конкурентні переваги своїм студентам. Сьогодні студентів першого курсу прийшов поздравити лично міністр образування і науки України Шкарлет Сергій Миколайович. І ви знаєте, настільки це було іскреннє поздравлення, настільки це було красиво, настільки це було з любов'ю до студентам, що це всі замітили. И праздничная программа для студентов, которые поступили на первый курс, и их родителей. Рекордные цифры в этом году констатировала приемная комиссия. Так, на профессионального младшего бакалавра поступили более 250 студентов, на бакалавра поступили более 350 студентов, в магистратуре продолжит обучение более 100 студентов. Тенденція, яка ми спостерігаємо вже на останніх, мені здається, 4-5 років, просто мене вражає особисто. Напевно, це результат нашої такої особливої діяльності президента університету Сергія Васильовича Ківалова, тому що динаміка набору студентів нас просто вражає. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що ця кампанія вступна за всі роки в створенні нашого інституту найкраща. Це практично плюс 15%, це дуже багато по всіх спеціальностях без виключення. Тобто мова не йде про тільки право, а про ті всі інші спеціальності, які в нас є. Це говорить про те, що, напевне, інститут робить все для того, щоб правильно, для того, щоб студенти повірили, що це дійсно один із найкращих вузів. Починаючи з того часу, я мав честь бути колегою, ректором
університету і спілкувався з Сергієм Васильовичем Ківалом. З того часу нічого не змінилося. Все той самий поштовх до певного розвитку. Все максимально амбітні плани, максимально амбітне прагнення до розвитку заради наших дітей, заради нашої держави. Це все є і відтворенням в Київському інституті інтелектуальної власності та права. 3 года назад на таком же празднике, посвященному началу нового учебного года, руководство торжественно объявило всем собравшимся о строительстве на базе Киевского института интеллектуальной собственности и права нового спортивного комплекса. И несмотря на ковидную эпоху, которую преподнес 2020 год, обещание было выполнено. В 2021 году вместе с министром образования и науки Украины Сергеем Шкарлетом и главой фракции «Слуга народа» Верховной Ради Украины Давидом Арахамией был торжественно открыт новый спорткомплекс, построенный в соответствии со всеми международными требованиями и стандартами качества. Розглядаючи сферу освіти України, вона полягає від дитячих садків, шкіл, профтехосвіта, коледжі, університети, інститути підвищення кваліфікації. І саме Національний університет, Одеська юридична академія, саме президент університету, саме ректор університету Сергій Васильович Ківалов акцентує увагу на розвитку освіти в комплексному форматі. Сьогодні ми бачимо школу в Одесі, сьогодні ми бачили декілька філій від молодшого бакалавра, бакалавра, магістра в декількох містах України. Все це об'єднує системність і структурність тих освітніх перетворень, які потребує наша держава. Для якості освіти найважливіше – це постійне вдосконалення. Постійний процес вдосконалення всіх моментів, які притаманні університету. І сьогодні ви перерахували дуже влучно і дуже вдало. Це розвиток не тільки матеріально-технічної бази, адже ми сьогодні бачимо, як з року в рік покращується матеріально-технічна база, як будуються нові стадіони, як будуються нові умови для того, щоб студенти комфортно себе почували в закладі освіти. Більше того, дуже приємно спостерігати за тим фактором, як розвивається культурна масова робота в університеті. Подобається, наскільки змінюється і щасливі студенти в цьому закладі, у них починають горіти очі. А коли в них горять очі, тоді вони добре навчаються, тоді вони добре і комфортно перебувають в університеті, і вони показують результати як справжні студенти, які в майбутньому стануть хорошими фахівцями. Безумовно, це все залежить від керівництва. Якщо немає бажання і енергії втілювати всі ці задуми в життя, нічого не буде. Уже скоро на стадионе установят трибуны на 2500 мест. Под трибунное помещение оборудуют как тренажерный и спортивные залы, где начнут свою работу секции по разным видам спорта. Такой комплекс может служить местом проведения как городских, так и всеукраинских и международных соревнований. Но в первую очередь это мощная спортивная база для тренировок и занятий студентов Киевского института интеллектуальной собственности и права, которой они могут гордиться. На сегодняшний день на территории нашего института функционирует Карпатский парк, Карпатский водопад. Совсем недавно у нас было открытие спортивного комплекса для физического развития наших студентов. И вот именно руководство нашего института создает все условия, чтобы студенты получали не только качественное образование, а имели возможность учиться в европейских условиях. У нас есть студенческое самоврядование, я безпосередньо в нем нахожусь, я комитет маркетинга, у нас також є ще комітети культурно-масовий, спортивний і благодійний комітет. Ми всі заходи, які в нас є в інституті, організовуємо, проводимо їх, знімаємо різні відео, ролики, монтуємо це все, слідкуємо за нашими соціальними мережами. Також приваблювало те, що тут є самоврядування студентське, тобто буде хороше, насичене студентське життя. Знаєте, якщо навіть студент не працює за фахом, він стає успішним. Якщо глянути на випускників Національного університету Одеської юридичної академії, ми там можемо побачити і успішних артистів, відомих журналістів і багато-багато інших професій, в тому числі і політиків, і випускники Національного університету досягають дуже вагомих і хороших результатів і успіхів. Ви знаєте, університет повинен бути таким, яким є Національний університет Одеська юридична академія. Нічого нового придумувати не треба, все вже зроблено і придумано. Треба підтримувати ті традиції. Треба з повагою і шаною ставитися до студентів, до батьків. І це буде з успіхом і буде великий набір. Київський інститут інтелектуальної власності та права – один із прикладів.
Немаловажный фактор воспитания успешного студента – высокий уровень его духовного образования. Символично, что в сентябре прошлого года, в день Рождества Пресвятой Богородицы, на территории вуза состоялась закладка первого камня в основании студенческого храма преподобного Сергия Радонежского, покровителя всех учащихся. Благословил строительство нового храма сам предстоятель Украинской Православной Церкви, блаженнейший митрополит Киевский и всея Украины Ануфрий. И вот мы всегда на протяжении многих уже лет выработали одно направление. Вначале нужно думать о духовности, а потом все остальное. И это правильно. Я вспоминаю 24 года назад, когда мы начинали создавать Национальный университет юридической академии. Оппоненты говорили, зачем? В Одессе столько храмов, в Одессе столько вузов, а сегодня Национальный университет юридической академии – лучшее высшее учебное заведение. И секрет заключается в том, что мы сначала построили храм. И тогда все успехи пошли, потому что, ну, все от Бога. Начали строиться школы. Вначале построили храм, а потом, как крылья, пошли учебные классы. И сегодня это лучшая школа в Одессе, нет и в Украине. Поэтому я уверяю вас, что это будет лучший институт интеллектуальной собственности и права, или мы его назовем университет. Почему? Потому что мы особое внимание придаем духовности. Постепенно православный храм обретает кровлю и стены. Уже скоро, обещает администрация вуза и священнослужители, наступит день его освящения. Зазвонят его колокола, и он примет первых верующих. Хотелось бы отметить, что есть традиция не просто храмостроительства, а есть традиция строительства храмов университетских. И на определенном этапе церковной истории, по понятным историческим причинам, эта традиция была пресечена. Но в новейшее время традиция строительства университетских храмов возрождается с особой силой, с особым размахом и во многом благодаря, вот в том числе и Сергею Васильевичу, который, ну не беру сейчас точно сказать, но в Одессе, наверное, это был первый университетский храм. Так. По Украине, не знаю, может быть и по Украине, но по Одесской области это был храм Святой Мученицы Татьяны, точно первый университетский храм. Знаете, мы проводили дуже багато спілкування з нашими студентами, і от потреба була саме в храмі. Всі задавали ці питання, проводячи там анонімне опитування, всі казали, що от все є, крім нашого храму. І завдяки от признати нашому університету цей храм народився. Студентов Киевского института интеллектуальной собственности и права есть все, чтобы обрести уверенность в завтрашнем дне. Познакомиться с надежными друзьями, пройти вместе увлекательный путь и в его завершении получить востребованную профессию. К слову, знания здесь дают в первую очередь. Я искренне хочу поздравить в первую очередь студентов первого курса Киевского института интеллектуальной собственности и права Национального университета Одесской юридической академии с началом учебного года. Я очень хочу, чтобы они были всегда востребованы, чтобы они были здоровы, чтобы они были успешными, чтобы они служили на благо своего отечества, отечества Украины.